Будівництво дороги села Шибине Верховинського району та відкриття там пункту пропуску з Румунією. Такими є плани Івано-Франківської обласної ради вже на наступний рік. Консультації з румунською стороною ведуть давно, розповідають депутати. За підрахунками обласної ради, відкриття пункту пропуску матиме значний позитивний вплив на економіку краю. Відкриття пункту пропуску створить передумови для будівництва щонайменше 3 гірськолижних курортів із розрахунковою вартістю інвестицій 329 мільйонів євро. Це, в свою чергу, зумовить значне збільшення кількості туристів, що подорожують до прикордонних територій, близько 800 тисяч ночівель на рік. Очікується створення близько 10 тисяч робочих місць. Окрім цього, не забувають і про культурну місію. У прикордонному районі Румунії компактно проживають десятки тисяч етнічних українців. Відкриття пункту пропуску дозволить зберегти їхню ідентичність. Адже всі ми знаємо, що на території Поїміла де Субмунте проживає понад 20 тисяч етнічних українців. Це люди, батьки яких, внуки яких частково проживають на території України, і ці сім'ї через відсутність нормального пункту пропуску, нормального переходу через державний кордон, позбавлені можливості часто відвідувати, часто спілкуватися зі своїми родинами. Втім, без допомоги уряду у цьому питанні не обійтися. В зверненні обласної ради йдеться про два прохання. Перше – обмін дипломатичними нотами між урядами України та Румунії. Друге – виділення коштів. Будівництво дороги та КПП обійдеться в 1 мільярд гривень. В обласному бюджеті таких коштів немає. Я думаю, що область готова брати участь фінансування, але якщо ми мали відповідний фінансовий ресурс, відповідну дорогу ми вже збудували давним-давно, а не чекали і сподівалися на допомогу уряду. Слід відзначити, що в обласному бюджеті на 2020 рік доходи складуть не цілих 3 мільярди гривень. Це на понад 5 мільярдів менше, ніж у 2019-му. Роман Стельмах, Андрій Штангрет, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».